оборонці інформаційного фронту. Від початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну журналісти ні на мить не зупинили свою роботу. Поки пропагандисти руського міра заливають у вуха та мізки своїх прихильників інформаційне багно, українські медійники 24/7 ведуть власну війну з фейками та антирекламою. Оператори, репортери, ведучі пристосувались працювати навіть у бомбосховищах та укриттях. Заради правди, яку має знати світ, об'єднались тисячі мовників на різних континентах. А оперативну інформацію для національного українського марафону щодень постачають репортери місцевих медіа. Філософія цього підходу була закладена в тому, щоб люди мали постійний інформаційний канал. І те, що тут долучилися регіональні місцеві канали до цього, це важливо. І у вас була своя завжди особливість, я маю на увазі регіональні канали, тому що до єдиного марафону додавалися надзвичайно важливі інформаційні, скажімо, потоки з місць. Заслужений журналіст України Вадим Мазурик певен, сьогодні на медійниках, особливо регіональних, лежить тягар величезної відповідальності. Адже мають ще більш прискіпливо аналізувати кожне повідомлення, що з'являється в інформаційному просторі. Вчасна, актуальна, зрозуміла, перевірена, а головне – правдива інформація. Це потужна зброя проти російських потвор. В Вінницькій області, слава Богу, всі працюють, вони виконують свою функцію, свою місію, розуміють її. Да? Це дуже важливо і правильно, що з самого початку це відчувалося, що дійсно у нас професійні мовники, професійні провайдери повикидали геть пропагандистські російські канали, за можливістю заміняли нашими. Да? І відповідним чином це також дає дуже багато можливостей нових, в тому числі у формуванні позитивних і інших трендів, в тому числі да, в світі.